На плацу зібралось 255 учнів з 9 шкіл міста та області. Захід приурочили до Дня Героїв. Організували національно-патріотичний фестиваль члени спілки громадських організацій «Динаміка». Тому що потрібно знати свою історію, треба виховувати молодь в тому напрямку, що це наше майбутнє, майбутні діти, і вони повинні знати, що в нас коїться в країні, як це коїться, і хто захищає наш суверенітет. Тобто діти повинні це знати. До співпраці відгукнулось і керівництво 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Кожен місяць вони приходять до нас. Для нас це дуже важливі заходи, тому що так ми більш спілкуємося з молоддю, вони познають нас і перестають боятися армії. І спокійно потім для себе вони можуть прийняти рішення, побачивши все, що у нас знаходиться на озброєнні, як військовослужбовці у нас забезпечуються. Фестиваль розпочали зі вшанування пам'яті загиблих бійців та покладання квітів до меморіалу на території військової частини. Після покладання учасники фестивалю направились на екскурсію військовою частиною. Десантники розповіли гостям про своє спорядження, тренування та особливості служби в умовах війни. Американські аптечки, айфаковські, індивідуальні. Щоб ви розуміли, ці аптечки є на використанні у кожного бійця. Тобто це індивідуально, те, що використовує кожен сам своє. Тобто ти таким образом укріпляєш, держиш, заставляєш свої сустави потихонечку напрягатися. Кожен елемент. Я би хотів, щоб ви по очереді пройшли. Чотирнадцятирічному Михайлу довірили власноруч скласти парашут. Хлопець каже, захоплюється військовими. Військовий, відданий своїй державі. Не боягузом повинен бути, повинен виконувати всі накази свого керівника та пишатися тим, що він служить в 79-й бригаді. Дуже подобається, море емоцій. Я задоволений від цього дня сьогодні, це точно. Учням показали військове озброєння та познайомили із бойовою технікою. Орієнтир номер 1. Дальність 500, розход 5. Это все дело. Наводчик делает пристрелочный выстрел. Если попал, добавляет еще туда серию. Після екскурсії десантники виступили із показовою програмою. Потім для школярів розпочали спортивні змагання. Учасники фестивалю розділили на 9 команд. Вони проходитимуть естафету на справжній військовій смузі перешкод. Давай, зелений, роби! Давай, красавчик! Давай, Катя, не смей! Ну, це цікаво. Ну, зараз. Ну, це в мене, якщо чесно, зараз хвилювання за свою команду, за себе, звичайно, що хочеться виграти. Ну, ми якби ми прийшли не за виграшем, а щоб показати себе. Смугу перешкод долали на швидкість. За результатами визначили найкращих. Емоції переповняють. У мене радість від того, що ми перемогли. Вирвали перемогу зубами. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.